Мене запросили спеціально в Тернопіль і в Бучач до вас на зустріч розказати трошки про дитячі книжки і про мою творчість, чим я сьогодні і займуся. Я дуже рада, що сьогодні прийшли і дорослі, тому що друга частина нашої зустрічі буде присвячена саме для дорослих. Дітей ми виженемо гулять. Я жартую, ви посидите, але вуха закриєте, добре? Тому що я буду дорослим розказувати, як робити так, щоб діти любили читати, а ви не повинні цього чути, бо це секретна інформація. У нас тут буде з дорослими секретна розмова, ви прикриєте трошки вушка. Домовилися? Добре. І так, як я стала письменницею? Не знаю. Тому що я насправді все життя мріяла бути вчителькою. Вчителькою я і стала. В мене родина така вчительсько-лікарська, династія вчителів, і тому для мене це було завжди близьке. В дитинстві дуже любила читати, але помислить про те, що я колись стану однією ногою на порозі отих небожителів, які письменники називаються, мені таке в голову не могло прийти. Я виросла, я хотіла бути вчителькою, я вступила в педагогічний університет, я його закінчила, я пішла в школу працювати, причому мені пропонували залишитися в інституті. Я спитала у ректора, а я перепрошую, а чим я повинна буду у вас тут в інституті займатися? Він каже, наукою. Я кажу, ні, мені до дітей, до побачення, диплом зуби, і я побігла в школу. Прибігла я в школу, ми почали на уроках мови, бо я вчитель мови і літератури української за фахом, і на уроках української мови ми почали розбирати правила, коли пишеться «е», «і», коли пишеться суфікс, «кицьки», і я зрозуміла, що той набір речень, який у книжці називається вправою, мене не влаштовує. Тому що мені треба з дітьми не тільки розібрати правила правопису, а треба ще й обговорити з ними те, що ми прочитали. А обговорити нема що, тому що там, як правило, або набір речень, або опис природи. А мені ж треба ще й виховання, а мені ще ж треба і якісь розмови, щоб дітки мислить навчилися. Ну і в результаті я почала писати свої коротенькі тексти на правила, які ми вивчали, але вони обов'язково були з якимось підтекстом, де ми з дітьми обов'язково, прочитавши, розібравши правила, паралельно ще й говорили. А як ви думаєте, що цей хлопчик так сказав? А як ви думаєте, оце бабусю правильно він через дорогу перевів, чи не треба було там і так далі? Тобто ще і мораль. Ну, потім пізніше ці тексти побачили люди, сказали, що вони ці тексти дуже потрібні не тільки дітям у вашому класі, чому це всі діти не можуть це бачити. А паралельно я почала писати казки, тому що у мене народилася доцюлічка, ось вона сидить зелененька така, бачите. 90-ті роки, криза, магазини порожні, книжок немає, все пусто, а воно каже Казю. Боже мій, казю почитай, я давай і вигадувати ці казі, і записувала їх. І потім знову ж таки, коли я переїхала жити у Київ, а в Київ я поїхала, тому що мого чоловіка Вячеслав Максимович Чорновіл запросив на роботу, а чоловік мій, он, дивіться, сидить, попиває в стаканчику коктейльчик, помахає всім ручку, і от він його запросив на роботу, він їде на роботу, і кажу, так я їду з тобою, як це, ми сім'я чи не сім'я? От я поїхала в Київ, працювала там в Києві, і от уже в Києві, власне, побачили оті мої казочки, які я писала для доньки, побачили ті коротенькі тексти, які я писала для учнів, і сказали, це треба видати. І так я стала письменником. Ну, точніше, письменницею. Письменниця я вредна. Вредна, тому що я дуже придираюся до художників. Я вважаю, що дитячі книжки – це в першу чергу малюнок, а вже потім текст. От такий парадокс. Я автор, здавалось би, за тексти повинна казати, як це? Ні, я вважаю, що дитяча книжка – це спочатку малюнок, а потім текст. Дитина, відкриваючи книжку, повинна любитися в неї з першого погляду, і тільки після цього вона буде читати тексти. Те ж саме стосується і батьків. Ви повинні відкрити і сказати, ой, яке гарненьке там. Ну, або й не сказати, але все, хочу цю книжку. І от коли я написала свою першу цю книжку, таку вже серйозну, яка називалася «Невигадані історії про звіряток-друзяток»,
така мелодрама, де звірятка живуть людським життям, закохуються, живуть в рідному лісі, святкують день лісової самостійності, їздять за кордон, розмовляють по телефонах і граються на комп'ютерах. Тобто таке абсолютно дитяче життя. То постало питання намалювати цю книжку. Я прийшла у видавництво, видавництво мені дало художника, художник намалював, я подивилась, кажу, ні, це не те. Я кажу, ну добре, ми вам дамо іншого художника. І таким чином ми перебрали в видавництві 5 художників, і я сказала, це не те. Вони кажуть, ну вибачте, що ви собі дозволяєте? У нас прекрасні художники. Кажу, ну це не те. В результаті, ну то робіть, що хочете. І мені такий дали карт-бланш, і я написала оголошення, ми їздили по всіх вузах Києва, що я шукаю художника, мені треба намалювати зайчика, лисичку і ведмедика. В результаті зверталися до мене художники, малювали цих зайчиків, лисичок. Я вже відчаялася, тому що я приходжу в школу, а в мене ще такий, в мене ж вчительський досвід за плечима, да? І мій клієнт ось, і я ж повинна клієнту догодити. В результаті я беру ці малюнки, йду до клієнта в школу, читаю їм чи в садочок, читаю, розстеляю ці малюнки з зайчиком і кажу, виберіть цього зайчика. А діти кажуть, я тут нема цього зайчика. Я теж розумію, що я нема. Ну я вже думала, може це зі мною щось не те. Я вже до дітей пішла. Діти кажуть, ой, хороші зайчики, тільки тут нашого немає. В результаті звіряток-друзяток намалювала 17-та художниця. Я вже думала, що цієї книжки ніколи в житті не вийде. Але це Боженька мені дякувати йому послав такий шлях, тому що я побачила, що можна самому знайти художника, ось ця книжечка, до речі. А інші автори, на жаль, приймають уже тільки те, що є. Вони приносять текст у видавництво, видавництво малює, тому що воно бере права, і все, автор, письменник, до побачення. А у мене склалося інакше. Я так за це Богу дякую. Оцей перший випадок, коли я все бракувала, мені так, ну, хідно сказали, ну то йди сама собі знайди. А я взяла та й знайшла. І мені це сподобалося. І в результаті тепер всім видавництвам пропоную таку схему роботи. Ми малюнки малюємо з художниками разом. Точніше, я дуже шкодую, що в мене ніяк немає часу навчитися самі малювати ці малюнки, тому що коли я пишу тексти, я вже це собі уявляю. І коли приходить художник, цей художник повинен бути готовий до того, що він повинен намалювати під диктовку диктант мій, але в малюнку. Не всі художники це витримують, але ті, що витримують, ці книжки, я маю дуже схвальних багато відгуків від самих діток, яким подобаються ці книжки. От я вам хочу зараз показати оці наші муки, як ми малювали, наприклад, книжечку, яка називається «Ярик і дракон». Ну, перший слайд, ви бачите, Лариса Ніцова, у мене є свій персональний сайт, ось він, на картинці, ви можете на цей сайт зайти, там прочитати про книжки, до речі, там можна і замовити книжки, можна цікаві історії подивитися. І так, Ярик і дракон. Кинула я клич, можу тут поставити, ось ця книжка, Ярик і дракон. Коротко скажу так, тато із синочком їдуть у ліс. Мама з доцею залишаються вдома. Доця біля телевізора, мама за комп'ютером. Ну, а хлопці, понятно, в ліс по гриби. І там тато нечаянно загубив синочка. І синочок в цей час, поки тато його знайде, а в мене всі книжки мають родинне виховання, завжди, якщо не центральні персонажі, то десь за кадром обов'язково є тато або мама, і ця родина щаслива, і обов'язково діти можуть прийти до батьків і спитати якоїсь поради, тобто таким проходить. І от тут теж є цей тато, який загубив нечаянно синочка, і синочку, поки тато його знайде, за ті там півгодини чи півдня, скільки вони там загубились, цей синочок знайде, зустрінеться в лісі з драконом. Цей дракон сумний, чому я так розказую, бо ви зараз подивитеся на цього дракона. Він сумний. Чому він сумний? Бо він живе в печері, хоче гуляти з друзями, а друзів у нього немає, тому що всі звірі звикли, що дракони – це злюки. Ну, ми ж так звикли, да? Дракон – значить, це щось погане, зле, противне. От всі так і думають, що він такий, і в результаті він хоче гуляти з звірятами, а його всі бояться, а він насправді добрий. І от мені треба такого дракона намалювати, якого всі бояться, але він добрий. І ось я кинула клич, і почали малювати мені драконів.
От я вам описала дракона, да? І от мені намалювали такого дракона, я на нього подивилась, кажу, ой, ви розумієте, у наш вік 3D-технологій, цей дракончик уже якось неконкурентно спроможний. Авторка обідалася, сказала, ви нічого не розумієте, то все комп'ютерна техніка, а це робота руками, вона ціниться набагато вище. Я сказала, ну я розумію, ви можете його таким якимось опукліньким намалювати, щоб він був такий якийсь, значить, в тілі, а не аплікація. Художниця сказала, ні, не можу. І мені наступна художниця присилає отакого дракона, опукленького. Уже він... Я подивилась на цього дракона, кажу, так, хлопчик мені подобається, дракон. У мене до вас одне маленьке прохання, мені треба дракон симпатяшка. А художниця каже, так він симпатяшка? Я кажу, ви розумієте, симпатяшка? Ну вже не знаю, як же ж підійти, тонка ж натура. От уявіть собі котика. Коли ви бачите маленького котика, то у вас які до нього емоції? А, ну, мені хочеться його потіскати, за вушка там поцілувати. От такі емоції повинен викликати дракон. А якщо не такі, то хоча б не щоб не противно було на нього дивитись. Розумієте? А от оці трошки зубки, якось його поцілувати не хочеться, ці зубки. А можете мені намалювати такого, щоб його поцілувати хотілося? Бо не було гидко. Вона каже, не можу я. Я намалювала класного дракона. Не нравиться? Кажу, ну... І тут мені присилають, ховаю поки, присилає лист художниця зі студії мультиплікації. Вона крута, продвинута, мультики знімає. І я коли прочитала, думаю, клас, вона мені такого сучасного дракона намалює. А ви пам'ятаєте, він сумненький, хоче з дітками дружити. Більше того, вони зустрінуться з цим хлопчиком, і цей дракончик буде розказувати йому, що треба природу берегти. Ну і присилає мені такого дракончика. Доброго, який буде вчити природу берегти, сумненький. І чого його бояться? Незрозуміло, да? Мені ж треба, щоб показати, що його не треба боятися. Ну, от вона прислала мені такого дракона, я кажу, ой, Боже мій. Я перепрошую, а ви читали казку, яку я вам прислала? А вона каже, для чого мені її читати? Я що, не знаю, які дракони бувають? Я сказала, дракон намалювати, я дракона і намалювала. Ви розумієте, в нього характер не підходить до того дракона, який в мене в тексті. А вона розсердилася, каже, що це таке? Я маю родину, я маю роботу, я приходжу ввечері, замість того, щоб жарити картошку чоловікові, я малюю вам оці листочки, я дерева малюю, травичку малюю, мені що, не було що робити? І наступний малюнок я попросила художницю намалювати не в кольорах, не в листочках і в кіточках, а я вас дуже прошу, намалюйте простим олівцем, якщо щось не так, ми його підітрем, а якщо так, ми його берем, а потім уже кольори будемо наводити. І ось мені присилають такого дракона, просто олівцем намальовано, я на нього подивилась, думаю, ну, да, вже ближче. Якщо більш ніхто нічого мені не намалює, то візьмемо цього дракона. Ну, мені якось ще, наче хочеться якогось сучаснішого, бо це іначе трошки якийсь мені, ну, одним словом. І тут, на щастя, присилають мені отакого дракона і отакого хлопчика. Боже, я так зраділа, мені цей дракон сподобався, якщо дивиться, дивіться, отак. Отак, якщо дивиться на нього, на личко. Як вам очі його? Веселі. Добрі чи злі? Добрі, правда? Личко таке вишкірене, злючаче, він ніби усміхається. Так, а тепер оце. Я їй кажу, ви знаєте, якийсь коник-стрибунець. Мені треба оця голова, але інший тулуб. А хлопчика залишаємо, хлопчик нормальний, хай буде. Художниця, на моє превелике здивування і щастя, сказала, добре, я перемалюю. І пішла перемальовувати, і присилає мені отаке. Це ця сама художниця. Я подивилась, кажу, я ж казала хлопчика не перемальовувати, мене і той влаштовував. Вона каже, я так захопилася, що мені і хлопчика перемалювала. Ну, в результаті ми... Я подивилась, кажу, хлопчик мене знову влаштовує. А тепер у мене питання. Чому цей дракон протягом малювання так змалів? Ми знаємо казку, да, собачка в путі там успіла подрасти, да? А цей навпаки, був дорослий, а став маленький. Йому памперси треба причепити, сосю ставить в рота. Мені треба дракон-школярик. Художниця каже, ні, ну я творча людина. Ну, дракон-школярик? Кажу, ну от мені треба трошки старшенький. Добре, перемалюю.
і перемалювала от такого мені дракона. Я на нього подивилася, і от я в нього влюбилася, він мені сподобався. Да, він старший. От, трохи мені сподобалися ці м'які вуха, оця морда задоволена, це він свистить у свисток. От, тобто відрази він не викликав у мене. І коли я пішла до дітей у школу і розстелила отих всіх драконів, то діти вибрали оцього дракона, і в результаті саме цей дракон увійшов у книжку. Ви ось бачите, він біжить на обкладинці. І саме з цим драконом вийшла книжечка. Ну, я хочу вам сказати ще, ну, хлопчика вона теж, до речі, перемалювала. Це вже був третій, да, її хлопчик. Хочу вам сказати, що в пошуках художника я весь час. І одного разу мені порадили, шукала я художника знову дуже довго, написала я книжку «Неслухи і вередулі». Причому, що цікаво, це була така повчальна пригодницька книжка. Дітки потрапляють у різні пригоди. Тут 5 історій. 5 історій про Мар'янчика Груб'янчика, про Настуню Хитруню, яка обманює постійно, про Наталочку Забувалочку, про кого там ще, Лисюню Вередуню, і хтось там ще п'ятий забула, да? Ну, одним словом, тобто дітки мають хороші. Мені треба було намалювати хороших дітей. Але в кожної дитинки є якась погана риса. І мені треба було показати цю погану рису, показати ситуацію, через яку дитина попадає через, саме через цю рису, цю погану ситуацію. І як тільки ситуація вирулюється, ну і там все стає хорошо. Ну, такі повчальні казочки. І от я шукала художниці. Хто мені не намалює? Ну, то звичайне, то не таке симпатичне, то доросле, то маленьке, то немовлятко, то... І тут мені порадили англійську художницю. Кажуть, в Англії пошукаємо. І знайшли мені англійську художницю. Англійська художниця послухала мене, прочитала текст, сказала, так, дуже добре, тексти мені сподобалися, безподобні, я беруся, але є одна заковика. У нас в Європі інша мода на малюнки, ніж в Україні. Я кажу, а яка мода в Європі? Ви розумієте, в Європі модно малювати уродців, щоб була квадратна голова і руки замість вух. Я кажу, о Боже, в мене хороші діти. У них тільки одна риса, той обманює, той грубіяник, ну вони не уродці. Вони повинні бути гарненькими. Вона каже, ну ви не переживайте, я вам намалюю гарних уродців. Добре. І ось вона малює мені отакого гарного уродця. Подивіться на цю дівчинку. Це дорелеця Лисюня Вередуня сидить. Я подивилась на її носик. Ну, ні, ну все кльове. Правда симпатично? Ну, ніс. Ну, вона каже, ну, треба ж уродців, так модно. Я кажу, а можна отакий носик? Зверніть увагу на носи. Був отакий. А я кажу, ні, ну поправте, зробіть його нормального. Ну, вона каже, добре, я вам ось поправила. І робимо паузу. Мені треба закінчити там кілька попередню роботу. Беремо паузу там на тиждень-два, я її закінчую, ми приступаємо до вашої книжки. А ви поки подумайте. І що ви думаєте? Я за ці 2 тижні походила і думаю, а давайте зробимо ми ці лопати. Ну, бо отаке воно звичне, а з тими носами справді незвичне. Ну і в результаті ми пропустили оті носи. Це вже в нас Настуня Хитруня з таким носиком. Це у нас вже Ангелик сидить з Наталочкою на дереві з таким носиком. Це мама з таким носиком, з дівчинкою. Це хлопчик Мар'янчик цей, що грубіянить всім з таким носиком. Це бабуся. Ну, це Настуня, це Саша, а ще Сашуня Ледарюня п'ятий. Хлопчик, який весь час лінувався, нічого не хотів робити. І у мене вийшла така носата компашка. І якщо чесно, вони прикольні вийшли. І я навіть і не шкодую, що я все-таки ризикнула зробити ці носи лопатки. Ну, наступна книжка, про яку я вам розкажу, це як часто мене питають, де ви берете натхнення? От про що ви пишете? Я нічого не вигадую. Ці ситуації з нами трапляються щодня навколо нас, дуже часто. Я дивлюсь на них і просто якось казкового героя в ситуацію ввожу. А все інше, ну, те, що відбувається. Якось мене запросили з родиною поїхати на природу. Красиве місце, лісове озеро. Оце фото з цього місця саме.
лісове озеро, навколо ліс, посередині водичка, пляжик піщаний, ну зараз не дуже видно, але пляжик піщаний, водичка прозора, ну справді дуже гарно. Подивилася на це лісове озеро, а тепер подивіться, тьотя сидить на березі, що в неї за спиною? Купа сміття. А потім я озирнулася на ліс, а там, дивіться, купа сміття. А потім озирнулася на інший бік, а там отака купа сміття. Я думаю, Боже, Боже, таке красиве місце, і так ми його... Розкидали. Правильно. І в мене миттєво в голові вискочила казка. Миттєво. Про страшне страховисько, яке завелося в лісі. І воно ходить і плаче, що воно страшне страховисько, бо насправді воно не страховисько. Але воно таким стало, бо такий став ліс. А насправді воно інакше. І ось ми з художницею почали малювати малюнки про це страшне страховисько. Перший малюнок був намальований ось отакий. Я подивилась на цей малюнок, кажу, чудово, прекрасно. Тільки це ж перший малюнок. А чого не спиною? Читач знайомиться з героєм, і герой до читача попою, прямо з першого малюнку. Давайте ми їх візьмемо і розвернемо. Художниця послухалася і розвернула. Я кажу, так, ладно. Тепер у мене наступне питання. Чому у них у всіх однакові зачіски? Цього. Що оце за Елвіс Преслі? Одежка звичайна, а я хочу модну. Я хочу, щоб дитина і мама відкривала книжку і бачила знайомий одяг, який зараз продається в магазині. Вона каже, ви розумієте, вони ж скоро вийдуть з моди. Мода поміняється, а малюнки залишаться. Кажу, плівать, я це переживу. Робимо зараз і модний одяг. Хорошо, кажу, і стрижку їм зробіть модну, щоб це був каталог мод. А не... Вона каже, добре. Цьому робить йожик, цьому Елвіса Преслі, дивіться, теж. Філіровочку йому робить. На козирьок і на трусики знайому символіку додає. Що це? Чиє це? Хто знає? Діти чи? Адідас! Молодці! Ну, як бачите, да? Давайте ось як було і як стало. Зробила такий більш модненький, я кажу, чудово. А тепер я ще й люблю гумор. Мені на цьому малюнку гумору не вистачає. І ми кажуть, ну, я не знаю, ну який гумор? Я кажу, отак і отак зробіть. І в результаті ми зробили тут ще й гумор, а потім ще й розфарбували цей малюнок, і вийшло отак. Ось ці полосочки, ось ці льожики, а замість дитини, яка плавала кружку, стала отака тільки попа й лапки. Ми вирішили, що так смішніше. Ось вона, дивіться, в кругу, а ось коли ми розфарбували, вона пірнула, і ми тільки попу її бачимо. Ну і поїхали так далі малювати ці, перемальовувати малюнки. Далі ось ці діти в лісі. Зверніть знову ж увагу на оцей одяг. Наприклад, ось майка, взуття, шорти і майка. Коли перемалювали, кеди модні, шорти джинсові і майка вже із символікою, як бачите, так? Або, наприклад, ось хлопчик стоїть, майка знову і штани. Ну, невиразні, просто майка і штани. Кажу, модний каталог, нагадую. Вона каже, добре, добре. Стали жилетка з капюшоном, тобто все більш, ну, чітко вимальовує цих, а потім розфарбували, вийшов такий малюнок. Наступний малюнок був, це ж страховисько завелося в лісі, про це дізналися діти, але про це дізналися і дорослі. І поки діти ламали голову, як допомогти страховиську, дорослі, як завжди, вирішили цю проблему ліквідувати, так, як це вміють дорослі. Вони скликали під ліс армію. Армія повинна була оточити ліс і доповісти президентові країни, що ми ліс і страховисько знищити готові. І от нам треба було намалювати цей малюнок, де ліс оточує армію. Я подивилася на цей малюнок і кажу, три солдатика, два вертольотика. Армія мені називається. Мало. В результаті вона каже, ну добре, я добавлю. Добавляє. Кажу, ладно, парашутики додавалися. Ну, добре. Мало. Добавляє армію. Ну і знову ж таки, в попередньому малюнку кажу, гумор. Вона каже,
Добре. Пригадаємо, де відбувається подія? На лісовому, в лісовому озері. Хто помітив? Підніміть ручку. Що там з гуморного? Правильно, в лісовому озері підводний човен. Ну, от ми рішили підкреслити оцю недоречність дорослу, як ми вміємо жити, так? Да? В результаті малюнок ми розмалювали, і от така армія вийшла під лісом. Більше того, мені ж треба ще виховний момент. А виховний момент заключається в тому, що я пішла по київських школах і проводили ми акцію, де писали листи для, малювали малюнки для бійців АТО. І дітки в малюнках для бійців АТО намалювали літаки, танки, і на літаках і танках намалювали зірки. Чудово, думаю, зірки. Наша армія вже давно не воює із символікою зірок. І тому, коли я зараз показую оцей, по школах іду і показую цей малюнок, я питаю, діти, скажіть, будь ласка, танки чиєї армії стоять під оцим лісом? Як ви думаєте, чиї це танки? Подивіться уважно, хлопчики, ну дивіться уважно на танки. Чия це армія? Символіка. Підказую, на кожній техніці, кожної армії, кожної країни є символіка. Так от, українська символіка – це малиновий хрест, посередині синій кружечок, а в синьому кружечку золотий герб. І от ми з художницею, я спеціально ходила, фотографувала на парад, сфотографувала її танки, а це теж англійська художниця малювала, і сфотографувала наші танки з цією символікою, сказала, обов'язково мені намалювати цю символіку, що це не безлікі є танки, це наші танки, українські танки. І вона намалювала цю символіку, і ми з дітьми ще й вчимося. Як бачите, малиновий хрест, тризубчик там. Ми ще й з дітьми вчимося на цих малюнках. Тобто я така. Ну, вредненька ж вам казала, мені треба як невиховний момент, то ще щось, то красиву естетику в малюнках. Ну, і так поїхали далі. А це те страховисько, через яке відбулося весь сербор. Воно плакало, тому що воно, дивіться, складається з пляшок, бляшанок і так далі, із целофанових оборткою, і воно буде дуже плакати, що я не гарне. Ну, я вам не розкажу, як вирішилася ця історія, тому що я ж зацікавлена, щоб ви книжку почитали, а як розкажу, то вже ж буде не цікаво. І тому переходимо до наступної книжки. А наступна книжка у мене про любов. Часто кажуть, як ви думаєте, дітям можна про любов писати? Я написала про любов. Книжка називається «Павлусь і Павлинка». Більше того, письменники часто в своїх творах придумують нові слова. Потім з часом ці слова підхоплюють, там або не підхоплюють, ну часто підхоплюють люди і навіть не знають, звідки ці слова взялися, а вони часто вперше були вжиті у творах. Так от, в цьому творі це казка про равлика. У мене на дачі равлики завелися. Ну, подивилася на цих равликів, та й зразу готова історія. А равликів так було багато. Я травичку посадила, а вони кругом повзають, жируть, маліну жируть, погризли всю. Пішла я в садові центри. Мені всі кажуть, яд є. Покропити, вони всі виздихають. Кажу, Боже, мені не треба виздихати. А можна щось таке зробити, щоб я, ну там, я не знаю, розсипала, а вони понюхали і втікли, бо їм не подобається, але не виздихали. Ну, в результаті, дякую. Це мій синочок. В результаті, ми таки мені порадили. Мені сказали фахівці, що треба просто поміняти кислотність ґрунту. Якщо поміняти кислотність ґрунту, їм воно не підходитиме. Треба розсипати, не пам'ятаю, щось там в садовому центрі я купила, розсипати, кислотність ґрунту міняється, равлики не вмирають, але вони просто йдуть до сусіда. Через забор. Реально. Я думаю, моя совість чиста, я нікого не вбила, куди вони ділися, знати не хочу, головне, ніхто не вмер. І от така оця епопея з равликами переросла в любовну історію про равлика. А оскільки ми звикли говорити равлик-павлик, то це в мене равлик-павлусь. Влюбляється равлик у дівчинку. В українській мові немає слова на означення равлика-дівчинки. Його й не може по суті бути, тому що равлики – це одностатеві особини. Вони гермафродити. Вони і він, і вона одночасно. Але ж у мене хлопчик і дівчинка. В результаті
Давай я риться в словниках, нічого там немає. Ну, одне слово я взяла і придумала. Якщо він равлик, то вона равлинка. І так вийшов равлик Павлусь і равлинка Палинка, які закохуються між собою. Ну, їхній любові, їхньому коханню. Ось він, дивіться, який симпатяшка. Ну, що ні, ну гляньте. Мені він страшенно подобається, за такі очі, цей пристібнута ця мушля там. Дивіться, ось так вона пришита, да, шнурочками пришнурована до дівчинки. Ось дівчинка равлинка, вони зустрічаються, закохуються. Ну, звісно, тут як тут уже дитинка появилася. Дитинка, хіба вона думає, що там якусь любов. Вона подивилася, равлик, клас, цьоп в кишеню, та й пішла. А Павлусь страждає, трагедія ціла розвилася. Ну, Павлусю будуть допомагати і жабка, дивіться, яка бабуся, я вважаю, що дуже майстерно виконана. І Горобчик йому буде допомагати. Ні, це вже не те. Тобто йому багато хто буде допомагати. Історія завершиться знову хеппі-ендом. Ну, наперед вам кажу, у мене все хеппі-енди, але про любов ми написали. Равлика і Равлинку придумали. Є в мене, правда, там ще один персонаж. Дідусь. Я думаю, так. Він молодий равлик, вона равлинка, а як буде дідусь? Якщо молодий хлопчик там, чи чоловік равлик, то як буде дідусь? Мучилась, телефоную знайомому мовознавцю, кажу, мені треба равлик-дідусь. Він заліз у словничок і каже, кажу, ви розумієте, мені треба якийсь равел, ну, але це якийсь равін уже, а не, ну, якийсь, ну що, мені щось таке треба, як равел. Він каже, я вас заспокою. Угрінченка. Є в словнику слово равл. Виявляється, українці раніше казали не равлики, а равли. І от це стареньке слово ми витягли на світ. І тому є і новеньке слово равлинка, і слово стареньке, яке ми знову осучаснили, равл. Ну, звісно, мене ще питають дуже часто, пані Ларисо, ви тільки казочки пишете? Тільки про тваринок. Ні, я пишу ще і на соціальні теми, більше того, маю ще й премію за цю соціальну тематику. Я написала книжку, яка називається «Зомба» або «Історія про милосердя». Чому «Зомба»? Бо це вуличний хлопчик, якому кличку таку дали ж вуличні хлопчики. Вони не знають, як грамотно, тому у них хлопчик «Зомба». І ось я про цього хлопчика написала, про сироту. І попросила художника намалювати. Художник Арсен Джанікян, дуже такий майстерний художник, намалював, дивіться, зовсім уже в іншій стилістиці, ніби картина. Я вважаю, що він передав оцей настрій дитини, яка самотня іде по цій вулиці вечірній, де світяться вогні, там десь родини за тими віконечками, можливо, вечерять, можливо, кіно дивляться в обнімочку, сидячи на диванчику. А оця дитина бреде, нікому не потрібна на вулиці. Вулиця, скоріш за все, бачите, така дощова, на дворі моква, і воно нікому не потрібне. Я вважаю, що художник дуже вдало передав цей настрій в цьому малюнку. Є, звичайно, у мене там і радісний, дивіться, трошки така інша картина, це сниться цьому хлопчику, що у нього є мама, і він летить до цієї мами, це сон такий райдужний. Та? А це? Що тут робить такий чоловік поважний? Я вам признаюсь, я цією книжкою дуже пишаюся. Тому що в оцій книжці вперше в історії Української православної церкви патріарх Філарет звернув увагу на світську літературу і написав передмову до моєї книжки. І в цій книжці він має, веде своє слово, я вичаюсь, воно про милосердя, бо це історія про милосердя, про цього хлопчика. І я задаюся, страшне, що цей поважний чоловік, відомий на весь світ, зробив коротеньку передмову, звернув увагу на мою книжку, і тому оце вам його теж показую і хвастаюся. Ну, наступна книжка називається «Мій Блек», детективна історія, знову про тварину. Хлопчик мріє мати собаку, а мама каже, хлопчик живе в місті, це міський хлопчик. А мама каже, що в квартирі собака? Не хочу нічого чути, ніякого собаки. Ну,
Ну і оце вся історія детективна крутиться навколо хлопчика і цієї собаки. Хлопчик у тата, тато, я вибачаюсь, у хлопчика полісмен, який, чому вона детективна? Тому що тато ганяється за бандитами. І там буде задіяний цей пес, який ще й допоможе спіймати цих бандитів. Ну, одне слово така, крім того, що вона добра ця історія, ще й детективна. І зараз я хочу і дітям, і дорослим загадати загадку. Ви ці книжки не знаєте, не читали, але знову ж таки, до цієї книжки у мене є два малюнки. На цих двох малюнках намальована одна й та сама ситуація. Дивіться, і там за столом падає хлопчик під столом, і там за столом падає хлопчик під столом. Ну, чуть-чуть ракурс. А де ситуація наступна? Хлопчик приходить до тата на роботу, тата в кабінеті немає, хлопчик ховається під стіл, в цей час заходить чоловік, достає там якусь папку, хлопчик думає, що це його тато, вискакує з-під столу, каже гав, і цей чоловік з переляку ледве не падає. Ну, така ситуація. От і там на тому малюнку намальована та сама ситуація. У мене до вас питання. Який з двох малюнків увійшов у книжку, а який я забракувала? Підказка була в моїй розповіді. Думайте, оцей чи оцей? Підніміть руку, хто думає, що оцей. Так, а чому? Ладно, бо так хочеться, це називається. А в когось є аргумент, чому саме цей? Чому ви думаєте, що цей? Чи... Соціальний рапорт дається самого, ага. Як має виглядати, і там книжка, власне, справа в обліку нападе від стола. Ясно, добре. Мені, до речі, цей ракурс теж дуже подобається. Так, а оцей, ну чому? А оцей малюнок, хто думає, що цей? Ось, де працює тато. Ключове повідомлення. Цей тато де працює? А цей тато де працює? А нам же ж це і треба. Хлопчик-то прийшов до тата на роботу. Це не поняття, на якийсь студію мод, фотограф може це якийсь. Тобто, знову ж таки, невідповідність костюмчика поданій інформації в книжці. І тому оця ілюстрація насправді увійшла в книжку. Ну і останню я... Насправді в мене книжок багато. 14 книжок. Ну всі я не буду розказувати, бо ви тут і заснете до ночі. Я хочу вам про останню книжку розказати. Вона називається «Дві бабуськи в незвичайній школі або скарб у візку». Це вже книжка для старших діток. Це такі 5, 6, 7, і навіть 8 клас, і навіть старші можуть читати. Вона має подвійний смисл, тому що цей скарб у візку – це дійсно діти, це пригода шкільна, діти шукають скарб, але це компашка дітей з трьох діток, двоє з яких здорові, а один у інвалідному візочку. І тому оця назва «скарб у візку» вона носить такий двоякий смисл. І прямий справжній скарб, який діти будуть шукати, і в переносному значенні про того хлопчика, який та, інвалід. Інвалідність, він не може ходити. Так от, книжка смішна. Ми з художницею довго думали, як так зробити нестандартно, якось її оформити. І я запропонувала, вона підтримала, що ми зробимо малюнки на полях. Не так, як ми звикли, а на полях. Ось бачите, я переключаю. І так уся книжка розмальована, на кожній сторінці є малюнки. На кожній сторінці. Сторінок 200, а малюнки на кожній сторінці. Більше того, я дуже шкодую, що ми не знали, якось не здогадалися. Ця книжка може спокійно була б потрапити в книгу рекордів Гіннеса по швидкості малювання і оформлення виходу цієї книжки в друк, тому що я, знову ж таки, Еліна Елі, з якою я останнім часом тісно співпрацюю, мені дуже подобаються її малюнки, коли я дізналася, що вона їде в Україну. Я їй написала, коли ви збираєтесь бути в Україні, вона пише, що в березні, а я про це дізналася в кінці січня. Тобто в мене попереду лютий місяць, а в березні вже вона в Україні. Я кажу, Еліна, 5 років лежить книжка.
Вона каже, я знаю, вона мені так подобається, у мене немає геть часу. Я кажу, 5 років лежить книжка. Через місяць ти в Україні. Ми повинні зробити її презентацію. Вона питає, скільки сторінок? Я кажу, 200. Вона каже, ти що? Я її рік буду малювати. Я кажу, через місяць ми робимо презентацію. І вона малює, я не знаю, коли вона її малювала. Я їй кажу, мені треба каляки-маляки. Ну хто, крім тебе, мені намалює каляки-маляки, які мене влаштують? І вона малює каляки-маляки, тобто це отакі малюночки, ну, начебто, самі бачите, начебто, ну, я знаю, ну, діти ніби малювали на полях, ось, бачите, ось така бабуся товстенька, ось її внучка. І ось вона малює, і через місяць ми 3 березня робимо презентацію в арсеналі цієї книжки. Її помітили політики, запросили мене в Верховну Раду, робили презентацію в Верховній Раді цій книжці, тому що це перша в Україні книжка, де героєм є дитина-інвалід. До цього у нас в українській літературі немає такої теми в книжках. І вони її обговорювали. Я зраділа, тому що ну, це привертає їхню увагу до цієї проблеми. Ну, на жаль, звісно, не зразу це все робиться, але. Ну, в принципі, оце і все. Про що книжка? Єдине, що скажу, про що книжка. Книжка смішна. Книжка весела. Тут хоч і є хлопчик-інвалід, але вона не плачевна. Не така, як ми звикли завжди. Ой-ой-ой, боже, нещасна дитинка. Нема такого. Коли я їжу за кордон і бачу, як там інваліди мають можливість у своїх візках ходить в магазин, ходить в музей, ходить в тренажерний зал і разом зі здоровими ганделями займатися, я вирішила, я хочу отаку книжку, де дитина у візочку може робити все, що роблять інші діти. І написала таку книжку, де дитина адаптована. Єдине, да, проблема є. Ця дитина колись ходила в школу перестала ходити, бо пересіла у візок. І ця школа не може прийняти цю дитину, оскільки вона не пристосована для дітей-візочників. Тобто в нього то з головою все нормально, він такий, як всі інші дітки. Він так і пише у цій книжці, він каже фразу, я нормальний, просто в мене замість ніг колеса. Я не хочу ні в яку школу для інвалідів, я хочу ходити в школу з своїми однокласниками. Але, на жаль, сходи, двері, пороги, і він не може ходити в цю школу. Тобто, не дивлячись на те, що книжка весела, я все-таки закладаю сюди соціальний такий момент. Діти шукають скарб, оскільки книжка дитяча, то вони вирішили по-дитячому цю проблему, вони хочуть знайти скарб, щоб побудувати цю нову школу, де будуть вчитися разом діти-інваліди і діти-візочники. Ну, і пригода, звісно, буде переповнена ну, і бабусями, від яких внуки будуть тікати, бо одна бабуся заставляє їсти свою внучку, а вона не хоче, а друга бабуся, прихильниця здорового способу життя, заставляє спортом займатися, а він не хоче. Ну, у нас же, як завжди, да? І мріють, боже, мені б твою бабусю, а та каже, ні, це мені б твою бабусю. Ну, такі внуки. В результаті вони, ось це їхній дружок третій, вони потрапляють в підземелля, чекає їх і пастки у цьому підземеллі, і вороги, бандити, і це теж бандити, і це теж бандити, і вчителі, і скарб, звісно, їх чекає. Ну, одним словом, отак називається ця книжка. Ну, і на завершення ми з вами говорили про те, що діти зараз мало читають. І ось ми переходимо до другої частини нашої зустрічі про те, як же оцих дітисьок заставить читати. Ну, діти не слухають, діти вже можуть розмовляти або йти гуляти, а дорослі слухають. Тому що перша порада, як привити для дітей, дітям любов до читання. Перша порада така. Ми ставимося дуже серйозно до читання. І коли ми читаємо, питаємо дитину, ти вже прочитав? Я б порадила ставитися як до морозива до читання. Ви уявляєте, що ви прийшли з роботи там чи звідки і кажете дитині, ти вже з'їв морозиво? Коли ти підеш з'їсти морозиво? Уявіть собі, що перед вами не книжка і не читання, а морозиво. Ви ж зовсім по-іншому це будете питати, правда? А в мене є для тебе морозиво. Правда? От я б пропонувала почати з того, щоб ставитися до читання як до морозива інтонацією, настроєм. Наступна порада – це
обов'язково треба читати разом. Незалежно від того, це така вже мала шпинька, їй треба читати казочки. Чи оце вже доросліша дівчинка, яка вже сама читає, чи взагалі доросла, обов'язково шукайте приводи почитати разом. Чому? Це так зближує. По-перше, ви переживаєте за героя, ви разом вболіваєте. По-друге, в книжках можна знайти оті виховні моменти. Замість того, щоб читати мораль, прочитайте разом художню книжку. Хай мораль герой літературний прочитає, а не ви, а ви, типа, хорошенька. Тобто, читайте разом, це зближує, це допомагає. Більше того, вчені стверджують, дослідники, соціологи різні, там, які фізіологію дитини досліджують, діти, яким батьки читали в дитинстві, у них дуже гарно розвинена слухова пам'ять. Такі діти легше вчаться в школі. Знаєте, кажуть, що ловить на льоту. Оце ж оця пам'ять розвинена, він на льоту ловить матеріал, тому що йому в дитинстві читали казочки. Потім цим дітям набагато легше вчитися у вузі, ніж тим, яким не читали. Більше того, показує дуже цікаві дані статистика. Діти, яким батьки читали в дитинстві, це соціально позитивні діти, люди вже дорослі, які виростають, у них немає приводу в міліцію. Це виростає нормальний громадянин. І статистика показує оці, які грабують машини, розвалюють кіоски. Як правило, їм батьки в дитинстві не читали казок. Наступна порада. Тобто читайте разом. Разом читайте. Буде у вас любов. Наступне. Дуже часто ви читаєте дитині, вона каже, мені це не цікаво. Не дорікайте дитині, ну і справді не цікаво. Беріть наступну книжку. Ну, правда, якщо ви прочитаєте перших 5 речень, їй вже не цікаво, ще не встиг сюжет розвинутися, вже не цікаво. Все-таки хоч трошки почитайте. Але якщо не цікаво, шукайте наступну книжку. Можливо, вашій дитині жанр не підходить. Може, вона не любить казки. Може, вона любить енциклопедії гортати. Ну, у мене, наприклад, в дитинстві енциклопедії любить читати. Всі мами бігають за якимись коміксами, за Ріпкою, Колобком, а я енциклопедії бігаю, шукаю кольорові. Отаке ж теж може бути. Ви шукайте, шукайте до тих пір, поки не зачепить та книжка дитину. Десь вона є. Це ж як другу половинку свою знайти. Хіба ви зразу друга собі можете знайти? Не зразу. А кохану людину? Теж не зразу. Отак і книжка ваша приходить до вас не зразу. Її треба шукати. Головне не здаватися і знайти. Далі. Ну от. Не сприймайте читання як обов'язок. Це не робота. Це приємне проведення часу. Це задоволення. Повертаємось до першого нашого пункту. Як ми говоримо про читання? А треба говорити інакше, бо інакше треба ставитися. Ну і ставитися як до розваги. А це як? Як це ставитись до читання як до розваги? Ну, батьки, які займаються своїми дітьми, а зараз таких стає все більше і більше, тата і мами дуже зайняті, однозначно, але все більше стає батьків, які з дітками займаються, водять їх в різні школи, сидять, малюють, слухають. Так от, такі батьки готові до наступних порад гратися в читання. Тобто перший принцип – це робіть разом. А як це – гратися в читання? Можна, наприклад, провести смачні читання. На жаль, я спішила, я навіть хотіла вам це продемонструвати. Да, щось ми... Ладно, нічого. Була така в мене задумка, навіть практикум тут зараз провести. Так от, що таке смачні читання? Уявіть собі, що ви, ну, щось любить ваша дитина. Та не знаю, кавун любить, диню любить. Ставте перед собою великі скибочки дині, порізані на сматочки. Ставте перед собою книжку. Так, у нас сьогодні смачні читання. Сторіночку ти читаєш? Кусочок деньки твій. Сторіночку я читаю, кусочок деньки мій. І так по черзі. Прочитав? Ковтнув. Прочитав? Ковтнув. Тобто закріплюємо читання приємним смакуванням, що тільки позитивно впливає на читання. Веселі читання. Веселі читання дуже легко організувати з тих самих смачних читань. Уявіть собі, що це не банан, не диня, а, наприклад, дві тарілочки з тортиками. Прочитав сторінку, а тепер відкуси той тортик. Але без рук. Витиратися не можна, тільки облизуватися язиком. Прочитали тато чи мама сторінку? І так само кусають свою тарілочку, своєї тарілочки тортик, але теж без рук. І теж не можна витиратися, тільки облизуватися. Тобто ви граєтеся. Дитині оцей настрій запам'ятовується. Це весело насправді, це буде смішно. Звісно, до кінця читання ви будете отакі всі об'їжені.
Але ви будете сміятися, вам не буде ну, ви не соромтеся цього. Більше того, це знову ж таки зближує вас, правильно? Обидва такі замурзяки в кінці прочитаної книжки. Приємні читання. Крім того, що ми їмо, у нас ще є якісь приємні речі, які ми любимо. Наприклад, хтось любить, щоб йому спинку гладили, масажували, хтось там п'ятки любить чухать, хтось робить, любить масажик там, чи якусь зачіску часто. Дітки, дівчатка кажуть мамі, можна я тебе заплету, чи на чос тобі зроблю, так? Чудово! Ми сьогодні, у нас приємні читання. Читаєш сторінку, заплітаєш мені з цього боку косичку. Читаєш ти, я сторінку, я тобі заплітаю косичку. Або там роблю масажик, знову ж таки. Ну, чи там не сторінку, це я умовно кажу, нехай абзацами, дивлячись від віку. Тобто, прочитали кусок, дитина, ви робите їй приємну річ, масажик спинки. Прочитала доросла людина, тато чи мама, а тепер нехай дитинка зробить масажик вам. Тому що це все взаємно у нас. Не тільки ж, ми ж не купуємо дитину, да? Щоб вона не звикала, що її зачитання тільки хороше роблять. Вона теж повинна хороше щось для когось робити. Тому оцей взаємний обмін, приємні читання, уже не з їжею, а з якоюсь приємною вправою. Спортивні читання. Ну, про спортивні читання – це окрема мова. Думати про те, що під час спортивних читань ви справді щось прочитаєте, ну, це нереально. Але зато це гра яка. Наприклад, тато віджимається від підлоги, а дитина йому перед носом читає книжку. Попробуй її ще почитати. Це смішно. І це запам'ятається на все життя. Як тато з нею читав, віджимаючи книжку. Чи мама прес качає цей час, да? І так по черзі. Тобто ці спортивні читання, звісно, під час спортивних вправ. Але завдання в даному випадку, в даній вправі, не прочитати, а погратися в оце грання, щоб дитина запам'ятала, що це смішно, що це весело, що це робили разом, що це було прикольно. Такий 25-й кадр. Стильно-модно-молодежно. Да, стильно-модно-молодежно. Є заохочувальні читання, або в дужечках називаємо їх шантаж. Як правило, ми кажемо, ти що, не читав? Комп'ютера не побачиш. Або телефон поклади на тумбочку. Можна те саме сказати інакше. Якщо ти сьогодні прочитаєш, ти будеш гратися в комп'ютері 2 години, і я тебе не чіпатиму. Тобто даруйте дитині, не наказуйте. Тобто ви ж про це саме говорите насправді, правда? Але не наказуйте, не відбирайте, а давайте. Якщо ти прочитаєш там, сьогодні 2 абзаци, ти нарешті отримаєш те, про що ти в мене просив. Зрозуміло, так? Да? Це називається такий шантаж такий, але хитрий. Хитрі читання. Чистите ви картошку і журитеся. Оце я варю вечерять, а мені так цікаво, чим та книжка вчора, ми з тобою почали її читати. І я не знаю, чим вона закінчиться. А я ж не можу її прочитати, я вечерять варю. Ти можеш мені її почитати? Поки я вечерять варю. Або я прийшов з роботи, як в мене болить голова. А мені треба прочитати оце і оце. Дитино, я тебе прошу, виручи мене, прочитай і розкажи, бо в мене все пливе перед очима. Я думаю, що для читання всі засоби гарні. Ну, і звісно, демонструйте дитині, що ви любите читати, а не заставляєте тільки її. Як це продемонструвати? Слів мало. Іноді треба демонструвати дію. Наприклад, як ви зробили сьогодні. Ви взяли своїх діток і прийшли на зустріч. Ви не сказали вдома, я люблю читати. І книжку в руки ніколи не берете. Ви приходите на зустрічі, тому відвідуйте отакі зустрічі. Ходіть іноді в книжковий магазин. Якщо у вас проходять отакі якісь заходи, чи фестивалі, чи львівський форум той самий. Іноді треба поїхати кудись, щоб провести щось, що пов'язане з книжкою. Захоплюйтеся дитиною, коли вона читає. Хваліть її. Більше того, похвалити можна ж прямо, ой, який ти молодець. Але можна похвалити так, що дитина краще це запам'ятає. Похвалити комусь, начебто дитина не чує. А дитина в цей час стоїть там за диваном чи сидить, і ви її начебто не бачите. І комусь по телефону розказуєте, мамі своїй. Слухай, представляєш, сьогодні...
таку книжку прочитала. Одним словом, хваліть свою дитину, але можна і прямо, а можна і отак. Хитро, наче дитина не чує. Комусь, щоб вона знала, що ви її любите. З вами була Лариса Ніцой. Дякую. Все, можете йти по домах. А можете книжки придбати, до речі, якщо хтось хоче, то ми спеціально їздили у видавництво в київське, трошки настібали з видавництва, бо це різні видавництва видають книжки, і от ми насмикали і трошки привезли вам. Тому якщо хочете, підходьте до столу, там можна за цим столом щось і придбати.